А 2017 року моніторинг Нацради з питань теле та радіомовлення показав, що в темі Криму приділялося в тиждень 0,1% ефіру. Мова йде про 6 найбільших інформаційно-розважальних телеканалів. Суто інформаційні телеканали в середньому присвячували темі Криму трохи більше 2% ефіру на тиждень. Чому тема Криму і тема Донбасу, звісно, під час можна сказати, війни, коли маємо окуповані території, так мало приділяється саме цьому увага. Тут іде гонитва за рейтингами і боротьба між телеканалами? Чи ця тема реально не цікава нікому, що відбувається за 1000 або 700 кілометрів на схід і на південь за 1000 кілометрів? Там багато факторів. І я би розділяв війну на Донбасі і кримську проблему. Тому що перед населенням Донбасу центральна, Київ в цілому і центральна влада винна значно менше, ніж перед кримчанами, принаймні перед певною категорією кримчан. А те, що населення фрустроване, населення втомлене, населення розгублене, населення бажає не складних технологій подолання проблеми, а швидкого, чудодійного якогось жесту з боку якогось чарівника. Це одна проблема, і це правда. І те, коли там окремі циніки, там є одна пані на каналі Інтер, яка перша висловила те, що люди втомилися від війни. Блін, хто втомився? Ну той, хто ходить в десант, чи той, хто п'є пиво десант? Той, хто п'є пиво десант, той втомився. А той, хто йде в десант, і його родичі, і його близькі, і його знайомі, як вони можуть від цього втомитися? Це для них не абстракція, це частина їхнього життя. І це проблема радше тих людей, які не відчувають болю і страху у свого ближнього. Але гаразд, припустимо, ми так влаштовані. Могло бути ще гірше, до речі. Могло бути гірше. Тепер, що стосується Криму. Я вважаю, що Україна Криму завинила. Україна, центральна влада, Київ, завжди віддавала Крим на відкуп місцевим, як ми бачимо дуже яскраво і прозоро, місцевим елітам, які в ряди годи, я можу згадати там буквально 2-3 людей з тих, про кого я знаю, які працювали в Києві, в Криму, в Сімферополі, в регіональному уряді, які були справді професіоналами і які вболівали за справу. Решта, як той Аксьонов, це були там вурдалаки, оборотні. І за великим рахунком, аж так уже особливо, це ніколи в Києві нікого не цікавило. Якби Київ поводився серйозно з відповідальністю, він, по-перше, він провів би нормальну репатріацію кримських татар і всіх інших там мікронародів чи їхніх нащадків, які були депортовані з Криму, але передусім кримських татар, і провів би реституцію або певний механізм, бодай, компенсації за те майно, а не дозволяв би, щоб кремли дивилися на свої хати, на свої власні хати і слухали від нащадків окупантів, що от ці от тут понаїхали. Цього це просто це наша ганьба і це наша спільна відповідальність. Ми це припускали, нам було пофіг. Ми не чули проблеми кримських татар тоді. І тепер, коли у нас забрали Крим, раптом виявляється, що нас це непокоїть, бачите. Це, це брехня, це нечесно, це неправильно. Так не має бути. І перш ніж це буде сказано вголос на рівні держави,
що вибачте, брати наші, ми були до вас, якщо ми не були з вами справедливі, то ми хоча б були до вас недостатньо уважними. Тоді решту занепокоєння я зрозумію. А так поки що. До усіх наших гостей ставлю це питання. Кримсько-татарська автономія. Так. Чи врятує, чи врятувало би у 2014 році, тому що багато хто припускає те, що якщо була кримсько-татарська національна територіальна автономія, то анексії можливо було б уникнути. Чи, як гадаєте, це врятує кримських татар? Чи дасть це надію? І чи зробить це крок вперед на повернення півострова? Ні. Повернення півострова, як ми розуміємо, зараз залежить від хлопців, які засіли в Кремлі, і міжнародного тиску, якщо він буде, і ситуації, коли, ну, сподіваюся, рано чи пізно в Росії закінчиться ресурс. В цьому сенсі зараз нічого ані від кримських татар, ані від українців, ані від українського уряду в сенсі, ані від Європи, який за великим рахунком абсолютно фіолетово, що там, ну ми ж розуміємо, да? На 10-му місці. Тому, але сама по собі постановка питання, це справедливо, запізніло і безумовно навіть символічно це треба робити.